Депутати Сумської міської ради роботу чергового пленарного засідання розпочали з почесної місії. Шістьом бійцям ДФТГ вручили відзнаку виконавчого комітету «Захисник України», герой міста Суми. Також вшанували вояків Юрія Цибулька та Анатолія Антонова, яким посмертно присвоєно чергові військові звання. Посвідчення почесного громадянина міста Суми отримали рідні 17 загиблих героїв. Далі депутати приступили до розгляду питань порядку денного. Голосували пакетами, без зайвих коментарів та обговорень, допоки слова не взяли мешканці Стецьківського старостинського округу. Їх питання стосувались земельних відносин, та депутати взяли паузу для додаткового опрацювання з винесенням на порядок денний наступного засідання сесії Сумської міської ради. Збила робочий темп повітряна тривога. Депутатський корпус перебрався до роботи у підвальне приміщення. Щоправда, невдовзі повернулись у сесійну залу, аби таємним голосуванням виказати недовіру міському голові Олександру Лисенку та відсторонити його від посади. Після оголошення результатів виявилось, що для прийняття рішень не вистачило 2 голосів «за». Для прийняття рішення необхідно 2/3 голосів від повного складу ради, тобто 28. Проте депутати Сумської міської ради вирішили не здаватись в цьому питанні і оголосили повторну спробу поставити крапку на темі Олександр Лисенко, очільник Сумської громади. З другого разу місцеві депутати таки набрали необхідну кількість голосів, позбулися Олександра Лисенка, а разом з тим звільнили його заступників та розпустили виконком. Ми висловили сьогодні думку громади, ми висловили сьогодні недовіру Сумському міському голові. Далі, винен чи не винен він в тих злочинах, які йому інкримінують, нехай крапку поставить суд і слідчі органи, але вони можуть тривати ще дуже довго. І місто Суми не може бути заручником цієї ситуації. Ми повинні працювати, у нас війна, у нас Росія за 28 кілометрів по прямій від обласного центру. Тому сьогодні ми повинні бути максимально згуртовані. Ви побачили, що і представники «Батьківщини», і представники «Слуг народу», «Європейської солідарності» і інших позафракційних депутатів сьогодні об'єднані. І по факту ми маємо таке, ну, можливо, це неправильна буде термінологія, але так зване конституційно, знаєте, вже більшість. Тобто 2/3 ради сьогодні об'єднані в своїх прагненнях працювати на благо громад. Для будь-кого це складне рішення. Але якщо ми хочемо дотримуватися букви закону, якщо ми хочемо працювати за процедурою і відповідно до закону, закону про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до закону про правовий режим воєнного часу, то ми мали прийняти це рішення, то я дуже вдячна. Тепер за процедурою це депутатське рішення має підписати секретар Сумської міської ради Артем Кобзар протягом 5 діб. І тоді рішення набуде чинності. Щодо виконавчого комітету, вже відомо його новий склад, до якого увійшли 14 сумчан. За них депутати Сумської міської ради і проголосували.